Долучаємо до ефіру нашого колеги, журналіста Суспільного Криму Слім Умєров. Вже я на зв'язку. Привіт, тобі слово. Вітаю, колеги. Починаємо з того, що цього тижня українські телеграм-канали писали про активні дії на західному узбережжі Криму. Наприклад, телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляв, що 26 квітня над Євпаторією довгий час кружляли російські винищувачі, а на наступний день, 27 квітня, вже телеграм-канал «Труха Крим» писав про бавовну у тимчасово окупованому Кизлеві /Євпаторії. Росія вивезла військову техніку з бази на півночі Криму, і це підтвердили супутникові знімки. Росіяни забрали військову техніку з ключової бази на півночі окупованого Криму, яка знаходиться у селищі Медведівка Джанкойського району. Відповідні супутникові знімки розмістив CNN. За даними, отриманими із супутникових знімків Євросоюзу Сентель-2, CNN припускає, що бронетехніка та артилерія перебували на цій ділянці неподалік кордону з Херсонщиною у жовтні 22-го року і у січні 23-го року у великій кількості. Але на новому знімку більшості цієї техніки більше на базі немає. Водночас журналісти нагадали про заяву окупаційного глави Криму Сергія Аксьонова за 11 квітня, що Збройні сили РФ ніби вибудували сучасну, глибоку, ешелоновану оборону, і це не означає, що вони обов'язково будуть використані за призначенням. Враховуючи інформацію від Аксьонова, CNN припускає, що відведення російської військової техніки з бази може бути пов'язане з оборонними операціями напередодні контрнаступу ЗСУ. Крім того, ці знімки підтверджують думку аналітика відділу досліджень зовнішньої та оборонної політики Американського інституту підприємництва Бреді Африка, який 6 квітня проаналізував супутникові знімки Максар, зроблені з 11 лютого по 16 березня. Та дійшов висновку, що окупанти вивели свої військові техніки з бази в районі Медведівки Джанкойського району. Затриманого у окупованому Білогорську 25 квітня кримськотатарського правозахисника Абдурашіта Джапарова окупанти заарештували на 11 діб за ніби непокору поліції. Про це повідомляє громадське об'єднання «Кримська солідарність». Адвокат Едем Семідляєв повідомив «Суспільне Крим», що відвідав Джапарова у спецприймачі для адміністративно затриманих, якого доставили туди після судового засідання у Білогорську. Будем данное постановление незаконное обжаловать. Будемо оскаржувати цю незаконну постанову. Підготуємо і направимо у Верховний суд. Ясна річ, що Абдурашид з цією постановою не згоден. Наразі він у нормальному стані, нормальному для знаходження у закритому просторі. В камері він один передає всьому суспільству привіт і слова подяки. Всьому джемату передає селям і слова благодарності. Президент України Володимир Зеленський назвав обшук та подальше затримання кримськотатарського правозахисника Абдурашіда Джапарова ще одним прикладом російських репресій проти корінного народу Криму. Про це він повідомив у своєму відеозверненні. За його словами, ніхто та ніде не може почуватися безпечно, поки агресор не розбитий. Це ще один приклад російських репресій проти корінного народу Криму, проти усіх наших людей. Тисячі і тисячі таких прикладів за час агресії як у Криму, так і в інших наших регіонах, окупованих Росією. Ніхто і ніде не може почуватися безпечно, поки агресор не розбитий. Це те, що кожен день в Україні доводить. Усе те, що російські війська та спецслужби окупанта роблять на нашій землі проти наших людей. І це те, що вони мріють принести на землі інших народів. Весь світ це знає. У четвер, 27 квітня, в окупованому Судаку російські силовики провели два обшуки в будинках кримськотатарських активістів, будинку Едема Ісмаїлова та Барі Барієва. Після обшуків обох кремлів відвезли на допит у будівлю ФСБ у Сімферополі, а випустили в той же день увечері. Про це повідомив громадський захисник Ситусман Караліїв Кримській солідарності. Під час обшуку в обох активістів ФСБівці
вилучили комп'ютерну техніку, особисті телефони та телефони дружин. Ветеран кримськотатарського національного руху Рустем Усеїнов, у якого окупанти торік знесли житло, та ветеран національного руху кримських татар Ільвер Аметов, якого обшуки проводять окупанти декілька разів на рік, прокоментували ці обшуки. Давайте їх послухаємо. Богон. Знову на наш народ нападають чужинці і приходять чорні дні. Зранку відвезли нашого друга Барі, після нього відвезли і Едема. Утиски не закінчуються, але ми знаємо, що все колись закінчиться чимось добрим. Росіяни дуже розгублені і, здається, не розуміють, що роблять. Але якщо наш народ буде разом, і якщо один одному допомагатимемо, іншалах, побачимо гарні дні. Барбарымызды дестек етер, иншаллах хайырлы күндері көрік. Алла сабырлар берсін бізе. Кримський адвокат Рефат Юнус ввечері 27 квітня повідомив, що Едем Ісмаїлов та Барі Баріїв вийшли з будівлі ФСБ. Активістів додому відвезли їх родичі та друзі. Якщо можемо, давайте послухаємо одного з незаконно утриманих. Я Малькан, Мінамадем Едем, Мінсудахта Яшайн. Зранку 7:30 в моєму будинку прийшов обшук. Після обшуку мене відвезли в Акмеджит, Сімферополь. Провели допит та відпустили. Слава Аллаху, я вже вдома зі своєю сім'єю. Хочу подякувати нашому суспільству. Ви допомогли моїй родині, читали за мене молитви. Дякую вам. Український омбудсман Дмитро Лубінець закликає світ посилити тиск на Росію через порушення прав людини у Криму. В своєму телеграм-каналі він прокоментував обшуки у Судаку та подальше затримання кримськотатарських активістів російськими силовиками. Закликаю міжнародну спільноту рішуче засудити такі протиправні дії, посилити тиск на Росію задля припинення нею грубих порушень прав людини в тимчасово окупованому Криму та негайного і безумовного звільнення всіх незаконно утримуваних громадян України. Інтенсифікація абсолютно абсурдних вироків свідчить про паніку окупантів та колаборантів. Росіяни хочуть придушити український спротив, проукраїнські рухи, опору на півострові. Про це повідомила постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева у своїй колонці «Для української правди». Лише за березень та половину квітня до окупаційних судів надійшло 42 провадження за статтею 20.3.3 «Дискредитація Збройних сил РФ». По 35 з них вже винесли незаконні постанови та визначили суми штрафів для наших громадян. Всього за рік існування цієї незаконної статті завели справи щонайменше на 352 кримчан. Однак подібна інтенсифікація абсолютно абсурдних вироків свідчить про паніку, яку відчувають окупанти та колаборанти. Таким чином вони намагаються залякати мешканців окупованого півострова та придушити їхні проукраїнські рухи. Для окупантів навіть звичайна українська символіка – це вже дискредитація їхніх військових. Адже згідно з їхніми мотивувальними листами, які прикріплюють до постанов та вироків окупаційні суди, ЗСУ використовують на своєму бойовому обмундируванні державний стяг. День народження заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу та українського політв'язня Нарімана Джаляла у четвер, 27 квітня, стартувала акція з підтримки кримських політв'язнів під назвою «Листи вільного Криму». Всього, чи можуть написати листа політв'язням, яких окупанти утримують у кримських в'язницях або етапували на території Російської Федерації. Про це повідомляють одні з організаторів акції «Центр прав людини. Зміна». Організатори зазначають, що акція проводиться з метою нагадати всім про українських бранців Кремля, а також показати, що ними продовжують цікавитися та про них турбуються. Наразі понад 150 громадян України перебувають в ув'язненні у Криму або
на території Російської Федерації у політично мотивованих справах. Більшість із них – представники кримськотатарського народу. Утисків зазнають за журналістську та громадську діяльність, позицію на підтримку України, релігійні погляди чи антивоєнні виступи. Прокуратура Автономної Республіки Крим та Севастополя не може розслідувати затримання росіянами кримської татарки Лінії Умєрової, тому що злочин стався не в тимчасово окупованому Криму. 27 квітня в Умєрової закінчувався черговий арешт, і батьки сподівалися побачити її на волі, але росіяни знову арештували її на 15 діб за надуманими причинами. Про це розповіла прес-служба прокуратури автономії у коментарі «Крим Реалі». Також у прес-службі відомства зазначили, що за відповідним інцидентом слідкує офіс Генерального прокурора України, але немає інформації, чи реєстрували в офісі провадження про затримання кримчанки. У свою чергу Умєрова у залі суду заперечувала, що відмовлялася вийти з машини, а адвокатка Джигулі Сацаєва наполягала на тому, що всі арешти до цього незаконні. Але це не дало результату, адже суддя Совєтського райсуду Владикавказу Лалі Валієва знову арештувала кримську татарку на 15 діб, а час арешту призначила з 23.30 27 квітня, тобто тоді, коли в Умєрової мав закінчитися попередній арешт. Питання в тому, що цей випадок, він не має жодних прецедентів подібних, оскільки їх дії російських силовиків є настільки зухвалими, що вони не соромляться взагалі нічого. Коли Верховний суд за клопотанням прокурора, ось за клопотанням адвоката відпускає її з-під варти, приїжджають чотири молодика в бусі, надівають їй на голову мішок, увозять незнайомому напрямку і виписують протокол за злісну непокору працівникам поліції. Буквально позавчора відбулося судове засідання, коли моїй сестрі дали ще 15 діб арешту. Мої батьки були на тому засіданні, але слова їм не надали. Сестру заводили туди в кайданках, ще в зимовому одязі, в зимових черевиках, без шнурків. Чи багато будь-яка нормальна людина витримала в таких умовах, я сумніваюся. Але моя сестра тримається, моя сестра сильна, моя сестра гідна людина. Тому моя сестра наразі вже п'ятий місяць перебуває під вартою, і попереду ще важка робота над її звільненням. Україна розробляє безпілотні торпеди дальністю до 2000 кілометрів, за допомогою яких можна буде заблокувати кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації у Севастополі. У Києві на виставці оборонних технологій Brave One презентували один з прототипів української безпілотної торпеди «Толока» з дальністю 2000 кілометрів, яка може дістатися до окупованого Севастополя. Про це повідомляє «Мілітарний». «Толока» наразі знаходиться у стадії розробки, тому що поки невідомо, чи планують її прийняти на озброєння до ЗСУ. Водночас ці торпеди суттєво допоможуть українським захисникам з домінуючими у Чорному морі військовими кораблями Російської Федерації. У торпеді планують зробити режим очікування до 3 місяців, що значить, що при необхідності вона активується та ліквідує ціль. Ціль «Толока» ідентифікує за допомогою відеокамер і тепловізійних камер та візуально за допомогою нейромереж. А ось у Мінреінтеграції назвали 5 перших кроків після визволення Криму. Про це повідомив заступник голови Міністерства з реінтеграції тимчасово окупованих територій Анатолій Стельмах під час форуму «Крим Вейв» у Києві 25 квітня. Перший із них – це забезпечення безпеки громадян, які там проживають. Другий – демілітаризація півострова від російських баз. Третім кроком заступник міністра назвав притягнення винних у кримінальних злочинах щодо української держави до відповідальності, а також видворення тих, хто незаконно прибув на півострів. Четвертий крок – відновлення органів державної влади. І п'ятий крок – забезпечення інформаційної безпеки, тобто зробити так, щоб російські ЗМІ не панували на півострові.
За словами замміністра, Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій спільно із представництвом президента в Автономній Республіці Крим і з Офісом президента працює над нормативно-правовим актом щодо створення кадрового резерву. І за словами Стельмаха, усі посади в Криму мають бути зайняті професійними людьми і, безперечно, патріотами. А під час формування кадрового резерву первинне право на обіймання посад повинно надаватися представникам корінного народу, зокрема кримським татарам, а також патріотично налаштованим людям молодим та ветеранам. І гарна новина на кінець. Український поп-рок-гурт «Антитіла» анонсували свій перший концерт у Криму. Після його деокупації він пройде у звільненій Ялті 23 серпня 2024 року. Про це повідомив гурт на своїй офіційній сторінці у Фейсбук. Гурт повідомив, що відкриває предпродаж на перше велике стадіонне шоу у Ялті, де планує заспівати свої найкращі пісні, які полюбилися багатьом українцям, аби всім разом святкувати перемогу України. Ось такі новини. Дякуємо. Дякуємо тобі за цей огляд. Нагадаємо, що з нами на зв'язку був наш колега, журналіст «Суспільний Донбас» Муслім Уміров. І чекаємо концертів не тільки антитіл в Криму.